самий майже, як і на посаду міського голови. 15 бажаючих на місце стати депутатом, 14 бажаючих стати міським головою. Волохмурівська громада свій вибір зробила і обрала 42, на її думку, найдостойніших представників, аби вони захищали її інтереси, аби вони робили ті зміни, про які ми всі з вами говорили, яких ми всі з вами хочемо. Я переконаний, що результат 25 жовтня, 15 листопада – це сигнал від громади усім нам, і тим, хто став депутатом, і тим, хто не став депутатом, і тим, хто не став міським головою, і громадським діячам, усім абсолютно. Громада хоче змін. Громада хоче бачити Хмельницький краще. Від сьогодні всі ви носите почесне звання депутат Хмельницької міської ради. Я хочу, аби ви пишалися цим званням, але ви завжди розуміли, що це не статус, не звання, а в першу чергу аванс нам усім і величезна, просто неймовірно величезна відповідальність за долю міста. Тепер ми з вами єдине ціле, і ми усі відповідаємо за те, яким буде Хмельницький завтра, яким буде Хмельницький через місяць, через рік, через два, через п'ять. В наших посвідченнях фактично навіть і терміну давності немає. Ніхто не знає, скільки нам судилося тут виконувати свої обов'язки. Але кожен день, кожну хвилину ми повинні з вами виконувати свої обов'язки чесно, гідно і достойно. Я переконаний, що є ті принципи, які об'єднають усіх нас. Це інтереси громади понад усе, це конструктивна співпраця і це максимально активна, щоденна і щохвилина робота на місто Хмельницьке. Усі ми з вами, коли проводили передвиборчі зустрічі, говорили, що йдемо сюди працювати на інтереси громади. І я дуже хочу, аби усі 42 депутати Хмельницької міської ради, майбутні заступники міського голови, члени виконавчого комітету, керівники структурних підрозділів міськвиконкому і міський голова були людьми слова і діла. І коли ми з вами говорили про те, що йдемо працювати сюди на громаду, то, власне, так і зробили. Ми в непростий час живемо. І багато хто мені поряд із привітаннями і співчуття висловлював. Я думаю, що і вам так само. Але коли ми взяли на себе цю відповідальність, ми люди сильні, ми розуміємо, що цю відповідальність ми маємо виконати. Я бажаю всім вам сили духу, я бажаю вам всім витримки, мудрості. Ми повинні, ми просто зобов'язані, це вже наш обов'язок, показати, що місто Хмельницьке зміниться і зміниться на краще. І ми з вами, коли прийдемо на наступні передвиборчі зустрічі, будемо дивитись людям в очі, і нам ніколи не буде соромно. І ми ніколи очі не будемо ховати в підлогу чи в землю. А будемо дивитись в очі і гордитись від того, що свій час в стінах Хмельницької міської ради ми провели достойно і гідно. Я впевнений, що в нас це обов'язково вийде. Слава Україні! Героям слава! Я з вашого дозволу від всіх нас, від себе особисто, хочу подякувати виконавчому комітету попереднього скликання. 5 років нам за різних обставин доводилось працювати, співпрацювати, дискутувати. Теж доволі непростий час випав на плечі виконавчого комітету попереднього скликання. Від імені депутатського корпусу, від себе особисто, я дякую всім вам. Ну і бажаю нових звершень. Дозвольте також подякувати і секретарю міської ради 6-го скликання. Ми теж кілька місяців працювали на різних посадах. І я теж завжди казав, що ця співпраця була конструктивною, тому що час був, напевно, ще важчий, ніж зараз. І я думаю, що вдавалося і вдалося все-таки в місті втримати ситуацію. Тому подяка від всіх нам, Костянтину Івановичу. Бажаємо активної громадської діяльності і нових звершень.